Види спорту та руху англійською. Спорт. Спорт. Футбол. Футбол. Баскетбол. Баскетбол. Бейсбол. Бейсбол. Волейбол. Волейбол. Хоккей. Хоккей. Бадмінтон. Бадмінтон. Теніс. Теніс. Кетч. Ловити. Денс. Танцювати. Дайв. Пірнати. Кік. Бити. Джамп. Стрибати. Ран. Бігти. Скор. Забивати м'яч. Throw. Кидати. Train. Тренуватися. Walk. Ходити. Win. Вигравати, перемагати. Підписуйтесь на нові та цікаві відео від розумного котуся.